Швидка медична допомога області справді стає швидкою, зазначають медики. Нині на Рівненщині вся її система працює через обласний центр екстреної медичної допомоги. Йому підпорядковуються 45 підрозділів, 14 підстанцій, а також 28 пунктів, що діють на базі сільських лікувальних закладів. Для медобслуговування краян виділили й необхідне фінансування за рахунок субвенцій державного бюджету. Так, якщо раніше на одного мешканця передбачалось від 3 до 6 гривень, сьогодні ця сума становить 26, в окремих районах сягає до 40 гривень. У нас сьогодні є весь необхідний об'єм медикаментів, які потрібні згідно протоколу лікування, які потрібно для того, щоб можна висококваліфіковану на європейському рівні допомогу надати будь-якому хворому в будь-яких умовах. Починаючи шприца, системи, спірту, вати, закінчуючи таблетками, медикаментами, навіть такими дороговартісними медикаментами, які сьогодні згідно протоколу приміняються всі країни цивілізовані світу і Європи, як, наприклад, актилізи. Це той препарат, який вводиться при гострих інфарктах міокарда по підозру на ньому, ще в кареті швидкої медичної допомоги. Навіть такі препарати коштують тисячі гривень уже за одну ампулу. Ще одним кроком до підвищення якості послуг стане централізована диспетчерська система, що прийматиме та розподілятиме всі виклики області. Працюватиме вона на базі Рівненської станції екстреної медичної допомоги. Її обладнають спеціальною апаратурою, що дасть можливість контролювати усю роботу медиків, своєчасність отриманого та переданого виклику, місцезнаходження швидких, також їх навантаження. Диспетчерську планують оснастити всім необхідним до кінця цього року. Цей контроль і робочого часу, і медикаментів, і дисципліни, і пального, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це може буде пароль, звичайно, всі не будуть мати доступу до того, тому що це неможливо, але головні лікарі, управління охорони здоров'я, обласна державна рада, обласна рада, ну, виконавча гілка і законодавча, які мають відношення до того, можна через пароль в режимі реального часу буде зайти і подивитися, де та чи інша швидка, і не тільки міста Рівного, а будь-якого району, зараз в цей момент даний знаходиться. Що вона робить? Чи вона той маячок на базі, на пункті, чи він десь там за 2-3 кілометри? Якщо він за 2-3 кілометри не має відступу, то що він там робить? Вдалося частково й оновити автомобільний парк в області. В минулому році закупили 30 автомобілів середньої та вищої ланки і комплектування. Нині ж Міністерство охорони здоров'я провадить тендер на поставку додаткових авто. На все про це виділять понад 900 мільйонів гривень. Рівненщина подала заявку на 50 автомобілів швидкої допомоги. Сподіваються отримати бажане до кінця року. Ірина Мороз, випуск новин.